Наприкінці тижня Верховної Ради посилився фінансовий апетит. І це не дивно, бо дедалі ближче затвердження держбюджету на наступний рік. Депутатам вистачило часу та волі навіть на євробляхерів. Для них ухвалили нові правила. А що ще змогли вирішити та чому знову побоялися виносити на голосування найболючішу тему – тарифну, знає Катерина Лисенко. Реальної перерви вимагають дві фракції – Радикальної партії і «Батьківщина». І так по колу, починаючи з середи, нардепи тільки й те робили, що ходили радились, а ще влаштовували шоу за трибуною, згадавши про санкційний список Росії. Відповідь ми хочемо дати в старовинному українському стилі, який нам ще показали наші пращури-запоріжці. Не будеш сучити сину, синів українських під собою мати. Того війська ми не боїмося. Землею і водою будемо битися з тобою. Піар, піар, піар і піар. То я мушу сказати, що якраз час після таких флешмобів викликати 103 психіатричну бригаду. Ну а коли починалася перерва, то всі розмови були лише про одне – тарифи. Перше – віддати газ українського видобутку українцям. Друге – скасувати підвищення ціни на газ на 23,5%. І третє – ввести взагалі мораторій на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Ці рішення закладені в проєкті постанови. 6 лідерів фракцій підписали. І хоча більшість фракцій та груп були за тарифну постанову, дві фракції коаліції робили вигляд, ніби взагалі такої теми не існує. Фракція опозиції у відповідь відмовились голосувати. Ми не даємо голосів, ми вимагаємо негайно розглянути в комітеті проєкт постанови про заборону підвищення ціни на газ. Не можуть тарифи бути нульовими. Це чистий популізм, це чисте маніпулювання, загравання перед виборцями, перед період, коли країна вступає в виборчий процес. Утім, на порядок денний тиснула вулиця. Там 2 дні поспіль стояли євробляхери. Хотіли пільгових умов для розмитнення авто. Проте і тут політика. Окремі політичні сили використовують їх для здобуття дешевих політичних дивідендів. Чому? Тому що сьогодні проводити акцію у середу, коли ми знаємо, що голосів в парламенті за жоден законопроект не буде, це було цілком безвідповідально з їх сторони. Треба говорити і про інше. Україна не може і не повинна стати, знаєте, таким відстійником для автомобілів, старих автомобілів, які не відповідають екологічним нормам і не відповідають всяким іншим безпековим нормам, які встановлені в Європейському Союзі. За законопроект, який змінює правила розмитнення авто, які планували, взялися у четвер. Утім, головною темою було не поступки євробляхерам, а зміна норми для всіх, хто хоче придбати машину. Всі норми, які вводяться, це для всіх громадян, для всіх резидентів України. І тому, коли говорять активісти, відмініть акцизний податок, то це означає, що ми відмінимо акцизний податок для всіх. І для нових автомобілів, і для тих, хто сплачує зараз податки. У законі змінюється лише одна норма – акцизний податок. Він стане меншим. Візьмемо для прикладу дуже простий автомобіль, наприклад, 2003 року з обсягом двигуна 1,6 бензин. Базова ставка на бензинові двигуни становить 50 євро. Ми множимо їх на 1,6 обсяг двигуна і множимо, наприклад, машина 2003 року на 15 повних років машини. У нас виходить приблизно десь 1200 євро – це акцизний податок. То, скажімо, 2-літровий автомобіль 5-річної давнини, да, от, віку 5-річного віку, якщо раніше за нього треба було заплатити тільки акцизу 3300 євро, то зараз 500. От різниця. І мені здається, що це вирішило проблему для всіх українців, не тільки для тих, які вже мають ці євробляхи. 250 за, закон прийнятий. І на цьому результативні голосування закінчилися, бо знову повернулися до тарифів. Ми вкрай незадоволені тим, що не був на розглянуте питання зменшення тарифів на газ. Є відповідна постанова, проект постанови Верховної Ради. Ми також є співавторами цієї постанови, але вона не була розглянута. Ми будемо добиватись того, щоб рішення було прийнято. І ми були перші, хто поставив питання, що потрібна буде справедлива ціна на газ, а не ті вимоги Міжнародного валютного фонду, який підписав попередній уряд, а цей уряд сумлінно в лапках виконує.
Ми пропонуємо постановою весь газ вітчизняного видобутку спрямовувати на потреби житлово-комунального господарства для того, щоб знизити його вартість удвічі і таким чином знизити вартість тарифів. Вода Камінь-Тощі, ми будемо цього добиватися, щоб рішення було прийнято. Крім того, ми кличемо до парламенту голову Нафтогазу, голову НКРЕКП, прем'єр-міністра. Прем'єр сьогодні в Раді був, але не із звітом. Під куполом відбулася традиційна година запитань до уряду, яка великою мірою звелася до обговорення бюджетних питань. Це збалансований бюджет, який забезпечить 2019 році стабільність і економічне зростання. Тому я би дуже просив, щоб кожен це сприймав як особисту відповідальність. У разі неухвалення цього закону, я можу сказати єдине, що єдина відповідь на це може бути криза тотальна, знецінення доходів українців. Тому і хочу всіх попросити, будь ласка, давайте об'єднаємося, не допустимо криз, не допустимо банкрутств дефолтів, а приймемо рішення і в 2019 році забезпечимо людям стабільність, абсолютно помірну інфляцію. Урядовий план з голосування за бюджет передбачає результат уже наступного пленарного тижня. Хоча, якщо тема тарифів знову буде серед найпомітніших, швидкого голосування очікувати не варто. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».